Шановні одесити, традиційно в ці дні ми підводимо підсумки, будуємо плани та загадуємо бажання. Навіть зараз, попри другий рік війни, ми повні мрій та сподівань. Про перемогу, про мирне життя ми залишаємося людьми за своїми почуттями та мріями. Саме це надає нам сили і мужність протистояти агресору. Говорячи про підсумки 2023 року, важко утриматись від епітетів «важкий» та «непередбачений». Саме в цьому році ми побачили, в світі існують політики та режими, що ставлять власну користь вище за майбутнє як своїх країн, так і безпеки всього світу. На щастя, і ми вже не такі неосвічені романтики в міжнародній політиці. Тож це не стало для нас новиною, і тепер ми найбільш прагматично дивимося на події. Сьогодні кожен українець на своєму місці довів, що наше прагнення до свободи, наша гідність та честь значить більше, ніж маси танків та кількість ракет. З самого початку війни, що розв'язала Росія проти України, кожен зайняв своє місце в строю. Існує вислів «Коли говорять пушки, музи мовчать». Він з'явився у Древньому Римі та багато сторіч описував загальні пріоритети війни. Поки світ не дізнався про силу духу українців. Новітню історію медіахолдингу «Козир Діджитал» можна віднести до загальностатистичної долі тисяч українських підприємств. З перших хвилин війни ми були на своїх робочих місцях. Цілодобово готували для телерадіоетерів програми, актуальне інтерв'ю, прямі лінії з політологами, економістами, волонтерами, військовими та іншими експертами з усього світу. Під звуки повітряної тривоги ми надавали правдиву інформацію, боролися з фейками, аналізували події, ділилися порадами та надихали своїх глядачів. Але, на жаль, опинившись в зоні враження ракетного обстрілу, ми повинні були покинути етер. Покинути, щоб повернутися в новій, не менш сильній якості. Сьогодні наша команда – це один з найпотужніших телеграм-каналів півдня України, черговий по Одесі. Більш ніж 100 тисяч підписників та мільйони переглядів на день. Нам вдалося навіть зберегти телевізійну складову. Продакшн «Козир Діджитал» щоденно готує нові проекти та програми для медіапростору України та Одеської області. Крім цього, разом зі всім українським суспільством ми зосередились на допомозі дітям, а також соціально незахищеним верств населення, використовуючи свій медійний авторитет та партнерів. За цей рік медіахолдинг «Козир Діджитал» створив або був одним із засновників великої кількості благодійних проєктів. Підводячи підсумки року, я з гордістю говорю, що ніякі з планів агресора не вдалося реалізувати. Навіть наша незалежна компанія знайшла можливості вистояти та переорієнтуватися на роботу в таких складних умовах. Попереду нас чекає повне повернення до етеру і ваших телевізорів. Тож я не можу не сказати про свою особисту безмежну гордість за Україну та українців. Попри всі жахи війни, ми вистояли та ми єдині, як на фронті, так і у тилу. І кожен на своєму місці наближаємо нашу перемогу. Я вірю в Україну як державу вільних та гідних людей. Вірю в українців незламним духом, працьовитих та сильних. Вірю в нашу збройні сили, що дають гідну відсіч ворогу та звільняють від нього нашу землю. А нам всім я хочу побажати скорішої перемоги. Буде перемога, буде все наступне. З Новим роком! Слава Україні!